О 9:40 Іван Гузовець одним із перших йде на виборчу дільницю у селі Удрицьк. Каже, що жодних виборів за своє життя ще не пропустив, а йому вже майже 80. Я ж пенсіонером не йшов, побільше пенсія і все, більше нічого не треба. 28 років вже Україна самостійна. А що видно? Де його видно? Ніде не видно. Тільки президенти міняються, да і все. Розташована дільниця у приміщенні будинку культури, у холі стоїть три кабінки для голосування і стільки ж скриньок для бюлетенів. Варто вирішити питання Донбасу, Криму. Ну, скоріше Донбасу, бо Крим – це надовго. І економіка. Ну і ще одне. Я освітянин, та я б хотів, щоб продовжувалися реформи. Підвищення добробуту, зарплат, пенсій і так далі. Згідно списки виборців, тут має проголосувати 671 особа, з них 49 вдома. Зокрема, це жителі Удрицька і сусіднього Хочина, який розташований за 4 кілометри. Звідти виборців зголосилися підвести місцеві підприємці. В першу чергу йдеться про пенсіонерів. Розкидане навіть саме село Удрицьк розкидане. У нас село Старе, це вулиця Старосільська за 3 кілометри. Звідси дітей підвозить маршрутка до школи, так що нам треба, щоб хтось підвозив. За кілометр від виборчої дільниці розташований міжнародний пункт пропуску. О 13:17 сюди прибуває потяг із Білорусі. Більшість із пасажирів – гості з сусідньої країни. Неподалік перону зібралися місцеві жителі, які вже проголосували і прийшли на ринок. Продовольственну програму треба рішати, щоб людям було дешевше їсти. Дешевше ж і ліки тепер же ж, бачите, нема чим добрим, є чим лікуватися, але вони дорогі. Як говорять наші депутати, що вони дуже дорогі, їх треба зменшити, то я надіюсь, що зменшиться. У нас жахливі дороги, я не знаю, чи зможе він це зробити, але скільки років нічого ніхто не може зробити, можливо, хоча б якимось чином поремонтуються ті дороги. Якби, це я маю на увазі конкретно наш якби, район, зараз і нашу місцевість. А так, в загальному, то ще і багато інших питань. Медицина, можливо, нарешті вже доведуть до кінця ті реформи, нарешті вже буде доступна якби, медицина і якісна при тому. Станом на 17:40, за словами голови ДВК, вже проголосувало 487 осіб, а це 72% виборців загалом. Порушень не зафіксували. Юлія Друктиніте, Микола Мальничук, новини ЮА Рівне.